Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Весь тиждень Росія здійснює масовані терористичні ракетні атаки проти українських міст. Насамперед ворог б'є по півдню. Одещина, Миколаївщина атакують цивільні об'єкти, житлові будинки, інфраструктуру. Спочатку Росія зірвала Чорноморську зернову ініціативу, а тепер знищує українські порти, звідки зерно їхало в десятки країн світу. Росія хоче спричинити голод і продовольчу кризу. Ми ж робимо все, аби цього не допустити. У надскладних умовах успішно провели дві посівні. Українські аграрії працюють навіть на замінованих полях, збирають уже другий врожай. Ми будуємо нову логістику на західному кордоні, втричі збільшили вантажообіг на Дунаї, відкриваємо нові пункти пропуску та розширюємо спроможність в уже наявних. У цей надскладний час ми, на жаль, чуємо заяви від наших польських союзників про те, що кордони ЄС для українського зерна будуть закриті. Я хочу звернутися до наших братів-поляків. Ваша підтримка під час російської агресії надзвичайна. Ми ніколи цього не забудемо і завжди будемо вдячні за це. Ви завжди перші, хто підтримує Україну. Ви, як ніхто, розумієте, що Україна зараз – це щит, який не пускає в Європу російських варварів. Тому закликаємо вас не піддаватися на лозунги і популізм. У ситуації, коли Росія зірвала зернову угоду в умовах можливої світової продовольчої кризи, я закликаю поляків підставити Україні плече допомоги і таким чином загнати Росію в глухий кут. Ми пропонуємо співробітництво і експертний діалог замість лозунгів та короткочасної політичної доцільності. Наступне питання, яке потрібно сьогодні проговорити – ситуація із видатками бюджетів всіх рівнів. Україна веде екзистенційну війну за своє виживання, як вчора чітко сказав президент України. У час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону держави. Для уряду це постійно був пріоритет. Про це говорять цифри та факти. 672 мільярда гривень уряд виділив на оборонні потреби за перші півроку 2023 року. За цей час абсолютно всі податки громадян та бізнесу склали 600 мільярдів гривень. Тобто кожна гривня і кожна копійка, яку громадяни України платять у бюджет, ми одразу направляємо на зарплати військових, на техніку, зброю, дрони, боєприпаси і інше забезпечення нашої армії сил оборони. Оборона і безпека була і є, і буде абсолютним пріоритетом державних видатків. Другий пріоритет і основна стаття видатків – це соціальні програми. Це пенсії, допомоги одиноким матерям, людям з інвалідністю, внутрішньопереміщеним особам, це субсидії та інші пільги. За 6 місяців цього року уряд виділив на всі ці потреби 264 мільярди гривень, а це майже 20% від усього обсягу видатків держбюджету за цей час. Третій пріоритет – це робота бюджетної сфери. Передусім мова йде про виплату зарплат лікарям та вчителям, фінансування медицини, освітні субвенції. Четвертий пріоритет видатків – це критична інфраструктура, забезпечення тепло- і водопостачання, це залізниця, енергетика, ті речі, які потребує вся країна і кожен громадянин. П'ятий пріоритет – це швидке відновлення, де визначено ключові сфери на наступний рік. Відбудова та захист енергооб'єктів, гуманітарне розмінування, ремонти та відбудова житла для людей, відновлення критичної соціальної інфраструктури на деокупованих і постраждалих територіях. Це 5 пріоритетів, які є першочерговими для фінансування. Це ті речі, які потрібні для нашої стійкості, оборони, безпеки та виживання. Тому звертаюсь до керівників місцевої та центральної влади. Всі видатки, які сьогодні не на часі, прошу відкласти. Це питання здорового глузду та розуміння пріоритетів. Поставте собі запитання, як рішення, яке ви ухвалюєте, наближає нашу перемогу або вирішує критичне питання. Якщо відповідь ніяк, то відкладіть його ухвалення на післявоєнний час або шукайте інші джерела для реалізації.
Ми неодноразово говорили про необхідність залучення позабюджетного партнерського фінансування. Сьогодні весь цивілізований світ нас підтримує. Це дає нам можливість реалізовувати реформи та проекти без бюджетного фінансування. Адже, повторю ще раз, зараз головні пріоритети – це безпека і оборона, соціальна сфера, критична інфраструктура та відновлення. Вже згадував сьогодні, що один із пріоритетів видатків є і буде фінансування програми швидкого відновлення. Це важливо. Ми повертаємо життя і повертаємо все, що потрібно людям для нормального життя. Ремонт і відбудова житла – один із центральних процесів. Вже працює програма «Є-відновлення», за якою виплачуються цільові кошти саме на ремонти житла. Сьогодні ми ухвалюємо зміни, які дозволять виплатити компенсацію людям, які вже зробили ремонти власним коштом. Ми дали обіцянку і виконуємо її. Міністерство інфраструктури та Міністерство цифрової трансформації детально прокомунікують про те, як виглядатиме механізм такої компенсації. Розраховуємо, що він буде готовий восени, і після цього почнуться відповідні виплати. Наостанок. Вчора правління Національного банку ухвалило рішення про виведення з ринку АТ «Сенсбанк» та звернулося з пропозицією до Кабінету міністрів України щодо участі держави у цій процедурі. Сьогодні уряд ухвалює рішення про участь держави у цій процедурі щодо виведення банку з ринку. Держава набуде право власності на акції банку в повному обсязі. Міністерство фінансів буде обрано органом управління корпоративними правами та акціями банку. Це дозволить у найкоротші терміни призначити нове керівництво фінансової установи. Відповідне рішення покликане забезпечити стабільність нашої банківської системи та захист інтересів вкладників, адже власниками опосередкованої істотної участі у банку були підсанкційні особи. Також важливо, що націоналізація не вплине на виконання банком своїх зобов'язань перед вкладниками та клієнтами. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!